Здавалось, на минулорічному скандалі за участю Арнольда Шварценеггера можна ставити крапку. Неймовірно, але сам Залізний Арні вирішив інакше. Стомившись від чуток і пересудів, він вирішив випустити книгу, яка, здавалось, мала роз'яснити заплутану ситуацію, але в результаті ускладнила її ще більше. Мемуари Арнольда отримали назву «Згадати все. Неймовірно правдива історія мого життя». Там актор описав дитинство, його захоплення бодібілдингом, а також прокоментував свої відомі ролі. Однак не ці відверті зізнання зацікавили громадськість, а розділ, у якому йдеться про особисте життя Шварценеггера. Нагадаємо, свого часу він шокував звісткою, що у нього є позашлюбна дитина від хатньої робітниці. А у недавньому інтерв'ю ще й став на захист матері цієї дитини, зазначивши, що вона дуже хороша жінка і ніколи не вимагала у нього грошей, аби не розголошувати пікантну інформацію. Навпаки, Арнольд сам, дізнавшись про сина, сплачував жінці аліменти. Як виявилось, Арнольд почав зраджувати Марію Шрайвер ще до їхнього одруження. Ще коли вони зустрічались у далекому 85-му році, Арні закрутив інтрижку з колегою по знімальному майданчику Бріджит Нільсен. Цікавий факт, тоді Бріджит була одружена з одним з друзів Шварценеггера Сільвестром Сталоне. Крім того, актор відверто заявив, що у нього були і інші романи на стороні, додавши, що він далекий від ідеалу. Нагадаємо, минулого року Нільсен відверто заявила, що у неї був роман зі Шварценеггером, але вона не знала, що її обранець на той момент зустрічався з іншою. Тоді Арнольд вирішив ніяк не коментувати ситуацію. У своїй же книзі він підкреслив, що саме ця інтрижка допомогла йому зрозуміти, що його обраницею має стати тільки Марія Шрайвер.